на цих місцевих виборах кого ми будемо обирати і скільки бюлетнів отримують виборець на руки? На цих місцевих виборах ми обираємо. Зараз я конкретно говорю про місто Сміла, хоча, в принципі, такі вибори відбуваються в кожному місті і селищі нашої країни. Сміляни обиратимуть міського голову, голову депутатів обласної ради, депутатів Черкаської районної ради і депутатів міської ради. Чому ми обираємо депутатів Черкаської районної ради? Тому що після виборів, після зміни адміністративно-територіального устрою, Сміла буде відноситися до Черкаського району. Тому ми зараз також обираємо депутатів Черкаської районної ради. Тобто, кожен виборець 25 жовтня, прибувши на дільницю, отримує 4 бюлетні. 3 бюлетні за депутатів по партіях і один бюлетень за міського голову. Як виборцю правильно працювати, як правильно проголосувати в бюлетені, щоб його не зіпсувати, а дійсно віддати свій голос? Якщо ми говоримо за бюлетень щодо міського голови, то там все просто. Обираємо кандидата, який нам імпонує, і напроти нього ставимо галочку, з якої зрозуміло, що ми обрали саме цього кандидата. Інші три бюлетні – не все так просто. Спочатку ми повинні обрати партію, а потім обрати кандидата. Бюлетень матиме перелік партій. І напроти переліку партій – перелік кандидатів від партії. Спочатку виборець повинен проставити відміточку щодо тієї партії, яку він хоче обрати. Коли він вже визначився з партією, поставив відміточку, тепер наступному квадратику він повинен поставити номер кандидата, якого виборець обирає з числа партії. Багато говорилося про ці бюлетні, про те, що це повинна бути лише за трафаретним зразком цифра в цьому квадратику. На сьогодні ми маємо роз'яснення ЦВК, це постанова 366, яка говорить, що в цьому квадратику виборець має право написати цифру не лише за трафаретним зразком. І якщо до цього ми говорили, що треба написати цифру 0,9, і ніяк інакше, то зараз говориться про те, що достатньо написати, наприклад, цифру 9, якщо нам імпонує кандидат під номером 9. І територіальна комісія, дільнична комісія, потім територіальна, буде зрозуміло, що це саме обраний депутат під номером 9. Ця постанова говорить, що якщо виборець визначився з партією, яка імпонує, але не визначився з числа депутатів, які були кандидатів депутатів, які представлені цією партією, виборець може поставити галочку або іншу відмітку напроти партії і не визначати цифру кандидата. Такий бюлетень буде дійсний і такий голос буде зарахований до територіального списку партії. Єдине, що хочеться звернутися з проханням до виборців, не ставити по декілька галочок. Це все зіпсує бюлетень і голос буде просто втрачений. Тобто визначиться з партією, визначиться з числом, не визначили з числом, бо раді число не ставимо. Закликав виборців бути свідомими, відкинути думку про те, що від нашого вибору нічого не залежить. Вже сьогодні поцікавитись щодо кандидатів, які балотуються на тому окрузі, де ви проживаєте, підете голосувати. Адже Сміла на місцеві вибори депутатів до міської ради розділена на 3 округи. Далі перевірити себе в списках виборців, розібратися, як правильно заповнювати бюлетень, щоб не наробити помилок, розповісти сусідам, батькам про те, як правильно заповнюється бюлетень. І 25 жовтня з гарним настроєм, дотриманням усіх карантинних норм, прийти на дільничну виборчу комісію і проголосувати.